Плюс 227. У стількох областян виявили коронавірус за минулу добу. Це дані від Міністерства охорони здоров'я України. У лікарнях області понад 300 пацієнтів. У більшості пневмонія як ускладнення. Як повідомляють у Черкаській обласній державній адміністрації, маємо в області ще один летальний випадок. У лікарні померла 26-річна дівчина з Городища. Окрім коронавірусу, в пацієнтки був цукровий діабет із важким перебігом. Показник захворюваності впродовж останніх 14 днів становить 197,4 нових випадків на 100 тисяч населення, що майже у 5 разів перевищує базовий рівень. Нагадаю, що базовий рівень становить 40 випадків на 100 тисяч населення. Негативну тенденцію ми спостерігаємо щодо збільшення кількості захворюваності працівників галузі освіти. За минулий тиждень їх кількість збільшилась на 49 осіб.